Уже втретє в нашому місті провели акцію на підтримку важкохворої Евелінки. Благодійний захід провели вчора у День захисника України. Детальніше у сюжеті. Ще одна акція для маленької Евелінки відбулася на території Бродівського замку. Цього разу організувала благодійне дійство «Молодь міста Броди». Доброго дня, вітаємо всіх з сьогоднішнім великим святом. І сьогодні ми зібралися для благодійної акції і збираємо кошти на реабілітацію Евеліни Голіродської. У нас, як можете бачити, стоїть скринька, яку ми пізніше передамо батькам дитини. І надіємося, що сьогодні прийде багато людей і запрошуємо усіх бажаючих. Сьогодні буде в програмі смачний куліш, смачна картопля, також перегляд тематичних під сьогоднішнє свято фільмів і, звичайно ж, для дітей будуть мультфільми. У програмі не лише хороший настрій, смачний куліш та різноманітні смаколики, а й перегляд мультфільмів для наймолодших бродівчан. Адже ти був затерений? Ага, я не прохід. Організатори запрошують долучитись кожного до цієї благородної справи. Адже життя дитини безцінне. На даний момент вже зібрано 1 мільйон гривень, але ще потрібно 1 мільйон на реабілітацію. І вже Евелінка готується до першої операції. Запрошую всіх бродівчан долучитися до збір коштів для Евеліни. Анастасія Шира, Сергій Горбань, телеканал Броди онлайн.